Чи є загроза того, що нам прийдеться віддати за оцю реструктуризацію більше, ніж ми отримали зараз? Вона є. Тому її потрібно виправляти. Механізм виправлення існує. По-перше, ми маємо зараз 10 років передишки. 5 років, коли ми нічого не сплачуємо, і додаткові 5 років, коли в нас є обмеження тих сплат, які існують. Потім починається та загроза, про яку каже Віктор Михайлович. Тому ми цей час маємо використати для нового етапу перемовин. В якому форматі він має відбутися? Взагалі, я впевнений. Що має вимагати Україна? От цікаво, що має вимагати Україна? Україна має вимагати розуміння того, що сьогодні ми є форпостом західної цивілізації. Того, що Західу значно вигідніше сьогодні не гнатися за короткостроковими прибутками, заробітками на українському боргу, а тому, щоб сприяти розвитку економіки України, щоб в нас була потужна економіка, потужна армія, тоді ми захистимо не тільки себе, а Європу і західну цивілізацію. Чи є це можливим? Я абсолютно впевнений, щоб якщо в цих перемовинах брала участь не тільки міністр фінансів, бо це є з найбільших взагалі державних питань в Україні, а брав би участь особисто президент України, прем'єр-міністр України, і вони були б в цих перемовинах поганими поліцейськими, і вони би казали, спишіть нам 80% боргу, то потім можна було б прийти до компромісу, списати 50% боргу, поставити планку по наших виплатах, щоб з нас не вимагали те, про що каже Віктор Михайлович, бо з Греції того не вимагали. Греція поставила 1% від боргу, ліміт по виплатах.